Ці безмежні простори Східної Європи, вкриті горами, степами і лісами, де найродючіша в світі земля – це Україна. Державі 50-мільйонного слов'янського народу, який віддавна належить до європейського культурного кола і вже понад 1000 років сповідує християнство, немає ще й 10 років. Маючи бурхливу історію, країна і народ зазнавали впливу численних сусідніх і дальніх цивілізацій. Бурхлива історія. Впливи, впливи. На мою думку, ці впливи найяскравіше відобразилися в церковному зодчості України, яке за багатством і різноманітністю форм не має собі рівних в Європі. Понад тисячоліття тому наші предки, які, за словами візантійців, не терпіли над собою ніякої влади і були схильні до усобиці чвар, звернулися до сусідів у пошуках того, чого їм бракувало. Владу на римських засадах дисципліни і правопорядку принесли до нас із півночі нормандські дружини на чолі з першими князями династії Рюриковичів. Віру, як необхідний ідейний фундамент військово-політичної організації, знайшли на півдні. За версією повісті «Временних літ», саме на цьому місці, в грецькому Херсонесі, прийняв хрещення київський князь Володимир Святославич. Це сталося в кінці 10 століття. Прийшли до греків і повели нас туди, де служать Богу своєму. І не знали ми, чи на небесах були, чи на землі. Нема, бо на землі такої несказанної краси. Знаємо лише, що тільки там Бог перебуває з людьми. Ми досі не можемо забути тієї краси. І немає значення, чи справді Володимирові посли, які відвідали навколишні країни, вивчили іслам, іудаїзм, латинське і східне християнство, промовляли саме ці слова, а чи може це пізніша книжна легенда? В обох випадках цей епізод найкраще характеризує народ, який в основу доленосних рішень кладе поняття краси. Під час штурму Києва 1240 року орди Батия зруйнували найдавніший мурований храм на Русі – Десятинну церкву, на рештках якої я стою. Ніхто достеменно не знає, як вона виглядала. Кожен з дослідників уявляє її по-своєму. Це найбільша архітектурна загадка Київської Русі.
творінню ж сина Володимира Хрестителя судилася інша доля. Собор Святої Софії, премудрості Божої, заснований Ярославом Мудрим, не просто зберігся, а вже близько двох століть викликає загальне зацікавлення. У цій архітектурі закодовано всю містичну символіку християнства. Інтер'єр поділено на 5 нефів – кораблів. А корабель нагадує вірним, що крізь Житейське море до Небесної пристані людину може доставити лише Церква Христова. Центральне коло означає вічне тривання церкви. А перехрестя головних склепінь виявляє найсвятіший хрест як основу Вселенської церкви. Первісно Софію вінчали 13 бань, символізуючи 12 апостолів навколо Ісуса Христа. Мозаїчний образ Христа Вседержителя підкреслює головну роль центральної сфери. Софія Київська, як головний храм держави, була не лише духовним центром, але і громадсько-політичним. Тут відбувалися найважливіші державні церемонії, прийоми послів, переговори, укладання міжнародних угод і династичних шлюбів. Тут ухвалювалися і урочисто проголошувалися державні рішення. Десь тут містилися школа, бібліотека, скрипторій, де переписувалися книги. Саме для цих потреб у соборі влаштовано такі обширні хори, яких немає жоден інший храм на Русі. Стіни Святої Софії – то неформальний кам'яний літопис. За 900 років на них з'явилося кілька тисяч написів про різні події, і про побутові дрібниці, і про переломні моменти історії. Ось, наприклад, тогочасний напис, де йдеться про смерть князя Ярослава Мудрого 1054 року. А поховали його в цьому саркофазі у Софійському соборі, який не зводив. Після смерті Ярослава посилилося суперництво між князями. Кожен регіональний центр намагався бути столицею окремої держави і своїми церквами, якщо не затьмарити Київ, то хоча б позмагатися з ним. Змагання розпочав брат Ярослава Мудрого Мстислав, заснувавши в Чернігові 1033 року Спасо-Преображенський собор. Після цього муровані храми з'явилися в усіх більших містах. Але це суперництво згодом призвело до руйнування держави. Перестали князі з невірними воювати, стали один одному казати: «Все моє, а все теж моє, брате». І стали князі про мале, все велике мовити, а самі на себе крамолу кувати. А невірні з усіх сторін приходили з перемогами на землю руську. Так сказано у слові по полку Ігорі. Цю трагедію символізує апокаліптичний образ янгола, що згортає небо із Кирилівської церкви в Києві. У ті часи інтер'єри церков відігравали найважливішу просвітницьку роль. Завдяки розписам це були книги для неграмотних. Щось на зразок теперішніх коміксів. Тут наочно зображувалася християнська модель світобудови та основні віхи священної історії. Шлях на небо для перших руських святих розпочинався, як це не парадоксально, із-під земель. Ми в печерах Київської Свято-Успенської лаври. Ці підземні ходи, келії і церкви тягнуться на півкілометра. Thank you.
Тут благочестиві християни, перший руський митрополит Іларіон, зачинателі чернецтва Антоній і Феодосій, шукали молитовного зосередження, уникаючи мирських спокус. Завжди самозаглиблений Антоній, чоловік явно не від світу цього, скрізь і в рідному Любичі, в Чернігові, Києві, на Святій горі Афон шукав усамітнення і через нього свого власного шляху до Бога. Найвідданіші серед монастирської братії замуровувалися назавжди в підземних келіях і навіть просили закопувати себе по пояс у землю. Це була їхня безкровна жертва Ісусові Христу, що приносилося щоденно і щохвилинно. Набагато практичніший Феодосій, альтер-его Антонія, перетворив індивідуальні подвиги братів на могутню суспільну силу, здатну направляти політичне, економічне життя країни. Саме Феодосій, ставши ігуменом, вивів братів з печер і почав розбудовувати величний архітектурний ансамбль Києво-Печерської лаври. У другій половині 18 століття лавра перетворилася на окреме велике місто із потужною промисловістю і великими земельними маєтностями. В її володінні було близько мільйона гектарів землі. Лаврі належали 10 гут склоробних заводів, 12 рудень, десятки млинів, 35 винокурень, кілька цегельних і свічкових заводів. Дерев'яне церковне будівництво в Україні розпочалося ще до офіційного запровадження християнства. Та й саме християнство остаточно утвердилося і стало народним тільки тоді, коли селянин поряд зі своєю хатою поставив отаку капличку, що мало чим відрізнялася від тої ж хати чи комори. Тут майстри зберігали композиційні структури та архітектурні форми, заповідані предками. Водночас це була лабораторія нових форм для всієї архітектури. Михайлівська церква із села Дорогінка на Київському Поліссі є найдавнішим дерев'яним храмом, уцілілим у Придніпров'ї. Збудована 1600 року за часів тривожних і небезпечних, вона має суворий, майже оборонний характер. Потужний злет мурованих храмів доби українського ренесансу і бароко був би неможливим без архітектурного досвіду, накопиченого за попередні століття в дерев'яному церковному будівництві. Всі ці архітектурні чудеса створені за допомогою лише сокири та інших найпростіших інструментів. Саме тому вони дають враження рукотворної, майже скульптурної роботи і ніби бережуть тепло рук давніх майстрів. Найхарактерніша особливість, що вирізняє українські дерев'яні церкви серед будівництва всіх інших народів, це перекриття головного церковного приміщення не плоскою стелею, а баштоподібним зрубом великої висоти. Завдяки цьому принцип висотного розкриття внутрішнього простору в українському дерев'яному зодчестві доведено до найвищої досконалості. У цих будівлях завжди бачимо повну відповідність внутрішнього простору і зовнішньої форми. Вони не мають головних і другорядних фасадів, а зроблені так, як скульптор творить статую, розраховуючи на огляд її з усіх боків. Дерев'яна церковна архітектура така ж різноманітна, як і природа України. Високі, як смерети, бойківські церкви,
витончені лемківські. Винятково гармонійні подільські. Присадкуваті галицькі і волинські. Та найстрімкіші у східних регіонах, де вони височать, як маяки серед степ. Давно помічено, що для будівництва храмів обиралися особливі місця. І це були не просто панівні точки ландшафту чи краєвиди несказанної краси. Це були святі місця, зони сприятливої геоенергетики. У давні часи, коли людина була більше пов'язана з природою, вона сама відчувала такі урочища. Згодом ці здібності втратилися. Тож, шукаючи сприятливі місця, люди стали придивлятися до поведінки тварин. Але для виявлення найкорисніших для людини зон позитивної геоенергетики слугувало таке явище, як надприродне об'явлення чудотворних ікон. Всі вони мали надзвичайні лікувальні властивості. Ось численні свідоцтва зцілення, якими хворі упродовж століть відмічали свою вдячність чудотворній іконі Богородиці з Межиріччя на Волині. Більше того, на місці відкриття чудотворних ікон будувалися церкви і монастирі. Ось на цьому місці в 1405 році об'явилася чудотворна ікона Мовчанської Богородиці, названа в народі Цілителькою. З нею пов'язане заснування аж двох монастирів – Софроніївського і Мовчанського. Правильно збудований храм концентрує не лише енергію Землі, але й завдяки куполу – космічну енергію. Для оптимального сприймання цієї енергії чоловіки мали стояти в храмі з непокритою головою, а жінки, як створіння тендітніші, обов'язково з покритою головою, аби енергетичний потік не був для них надмірним. У зв'язку з цим цікаво перечитати відомих атеїстів, зокрема Івана Франка, який проголошував «Розум владний, без віри основи». Час від часу він відчував нездоланну потребу зайти до храму. Пояснював він її, чи то дощем на вулиці, чи холодом, чи бажанням послухати гарний спів. А насправді причина була іншою. Людині потрібно було відновити свій енергетичний баланс. Як і люди, храми мають свою долю. В Україні вона складалася, як правило, драматично. Київській церкві Спаса на Берестові майже 900 років. Її життя розпочиналося вельми шляхетно. Збудована і прикрашена Володимиром Мономахом, вона була княжою усипальницею. До речі, саме тут поховано славетного київського князя Юрія Довгорукого, засновника Москви. 1240 року доля відвернулася від храму. Монголо-татари майже дощенту зруйнували його, і відтоді впродовж майже 400 років життя тут ледь жевріло. Нове життя в старе Ромовище вдихнув київський митрополит Петро Могила, який у 40-х роках 17-го століття взявся за відбудову поруйнованих храмів княжої доби. Оскільки руїн було забагато, а коштів недостатньо, то тут Петро Могила обмежився лише добудовою вівтаря. І все ж грецькі майстри, які тоді розписували церкву, помістили портрет митрополита на найпочеснішому місці.
На той час вже всі забули, що під тиньком, на якому писалися нові сюжети, збереглися фрески княжої доби. Їх випадково відкрили реставратори аж в 1970 році. А саму церкву добудовували ще впродовж двох століть. Водночас вона страждала від будівництва Печерської фортеці, від передачі різним релігійним громадам. Мабуть, не випадково саме в Спасі на Берестові під час останньої війни і повоєнної розрухи шукали притулку бездомні кияни. За часів середньовіччя церкви призначалися не лише для захисту від сил світового зла, але й для порятунку довколишньої людності від ворожих нападів. У 14-15 століттях у містах і селах України постали храми твердині, уфортифіковані проти татарських нападів. Нечисленні мобільні загони татар не мали ані часу, ані вміння штурмувати укріплення. Тож оборонна церква рятувала життя парафіян до підходу сил територіальної оборони. Найдовершенішим європейського рівня зразком церкви-фортеці є Покровський храм у селі Сутківцях на Поділлі. Незважаючи на постійну зовнішню агресію, українці здебільшого не страждали ксенофобією. А свідченням нашої віротерпимості є численні католицькі костели, єврейські синагоги, українські кенаси, лютеранські кірхи і мусульманські мечеті, що збереглися донині. Традиції віротерпимості парадоксальним чином зафіксовані у Кам'янці-Подільському. Турки, захопивши місто 1672 року, перетворили католицький кафедральний костел на мечеть, прибудувавши мінарет. А через 27 років місто повернулося під владу Польщі. Місцеві католики не стали руйнувати мінарет, а лише увінчали його позолоченою скульптурою Богородиці, підкресливши таким чином остаточну перемогу над магометанством на теренах України. Цікаво, що храми різних конфесій нерідко будували одні й ті ж архітектори. Паоло Домініче Романус, якого в нас називали Павлом Римлянином, збудував у Львові водночас Успенську церкву православного братства, католицький костел Бенедиктинок і Бернардинський монастир. Ось тут стояв ще один витвір Павла Римлянина. Славнозвісну синагогу «Золота Роза» знищили нацисти під час Другої світової війни. Віротерпимість в Україні протривала до середини 16 століття. Аж поки іменем Христа прийшли ксьонзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові. Віротерпимістю скористалися отці єзуїти, які запропонували тодішній нашій аристократії найвищий рівень європейської освіти у своїх колегіях. І скоро єзуїтські костели, монастирі і школи постали в усіх важливіших містах України. Своєю величністю вони ніби демонстрували, хто став господарем краю. А діти князів Острозьких, Вишневецьких, Збарських та сотень інших православних родин, вивчившись у єзуїтів, ставали фанатичними католиками і з завзяттям нищили ті традиції і святині, розбудовою яких опікувалися їхні предки. Реакція
реакцією на брутальну експансію католицизму стала поява в Україні братства. Тож на початку 17 століття Україна опинилась на межі релігійної війни. Братством називаємо, коли православні християни, живучи серед іновірців, серед ляхів, уніатів і проклятих єретиків, збираються між собою, і щоб відлучитися від тих і не мати з ними нічого спільного, списують в одно свої імена і називаються братами. І все для того, щоб вірніше і скоріше оборонитися від противних вірі. Це самоозначення знаходимо в листі членів Київського братства Московському цареві 1625 року. Тут бачимо вже не тільки начало національно-релігійної солідарності, але й згубний подих ксенофобії і нетерпимості. А між тим братства будували храми, засновували школи, друкарні, притулки для бідних і шпиталі. Водночас братчики, ремісники, крамарі і хлібороби намагалися контролювати своїх священників і навіть єпіскопів, підозрюючи їх у симпатіях до папського Риму. А насправді, в першій третині 17 століття кращі з церковних ієрархів, зокрема Мелетій Сматрицький і Петро Могила, намагалися розв'язати болючу проблему. Як поєднати Русі з Руссю, себто порозумітися, подолати абсурдні міжконфесійні суперечності, що розривали націю. Цих змагань не підтримали ані екстремістські налаштовані братства, ані їх захисники – запорізьке козацтво. Наслідком стала жахлива громадянська війна, що закарбувалася в народній пам'яті під назвою Хмельниччина. Ватажок і символ цієї війни Богдан Хмельницький виявився найталановитішим учнем отців єзуїтів, розваливши за кілька років все те, що вони створювали впродовж цілого століття. Для поляків Хмельниччина знаменує початок занепаду польської держави, яка тоді простягалася від Чорного моря до Балтійського. Євреям Хмельниччина запам'яталася страшною різаниною і вигнанням з України. Для українців Хмельниччина є початком відродження державності. У кожній національній міфології є святі місця, пов'язані з жертвами, принесеними на вівтар свободи і незалежності. Для українців священними є козацькі могили під Берестечком, на полі нещасливої для нас битви з поляками 1651 року. Ой, чого ти почорніло, зелене поле? Почорніло я от крові за вольною волю. Круг містечка, Берестечка, на чотири милі мене славні запорожці своїм трупом крили. Цей неповторний меморіал «Просто неба» влаштовано на початку ХХ століття в місці загибелі 300 козаків-смертників, які прикривали відступ головних сил армії Богдана Хмельницького. В підземній крипті зібрано їх останки. Перед цими постріляними і порубаними черепами згадується Шевченкове. Нас тут 300, як скло, товариство лягло, і земля не приймає. Спробуймо осягнути Шевченків парадокс. Чому ця земля не приймає останки героїв? Чи не тому, що по своїй, по землі, свою кров розлили і зарізали брата? А Русі з Руссю так і не змогли поєднати. 275 років тому на цьому полі поблизу хутора Лемеші малий син козака Грицька Розума пас гусей, співаючи якусь пісеньку. Його дискан почув регент придворної хорової капели з Петербурга, який саме проїздив мимо. Він умовив п'яницю батька віддати хлопця до придворного хору.
А далі все відбулося, як у різдвяній казці. Молодший брат малого пастушка в 16 років стане графом, у 18 років – президентом Російської академії наук, а в 22 роки – генерал-фельдмаршалом Російської армії і останнім гетьманом України. А колишній пастух Олексій теж стане і графом, і генерал-фельдмаршалом, а головне – законним чоловіком імператриці Єлизавети Петрівни. Після її смерті брати Розумовські, фактичні правителі імперії, вчинять державний переворот 1762 року і посадять на престол свою ставленицю – Катерину ІІ. Починаючи з Володимира Святого, владоможці стали відзначати видатні події в громадському і особистому житті спорудженням церков. Тож і ця фантастична історія увічнена кількома храмами. Трьохсвятительську церкву в Лемешах збудувала мати братів Розумовських над могилою свого непутящого чоловіка. А собор Різдва Богородиці в Казельці споруджено на знак вдячності проведінню за прихильність до роду Розумовських. Поряд стоїть Миколаївська церква, збудована священником Кирилом Терловським на прізвисько Дикий Піп. Саме він обвінчав у Козельці імператриці Єлизавету Петрівну з Олексієм Розумовським. Цей слуга Божий був справжнім козаком і орудував шаблею так само вправно, як і кадилом. Персонаж типовий для України 17-18 століття, коли наша церква була воюючою, як в Іспанії часів реконкісти. Людям вільним, належним до лицарського стану, подобалися храми високі, урочисті, вільно розташовані в довкіллі. Загалом церковне зодчество тих часів відображало художні смаки головним чином козацтва. Це була наймогутніша суспільна сила, яка не тільки створила українську державу, але й стала головним захисником православ'я у Східній Європі. Романтичні руїни, славетна Мазепина церква в селі Тіхтярівці над Десною. Восени 1708 року тут була штаб-квартира шведського короля Карла XII і українського гетьмана Івана Мазепи. Церква мала ту ж долю, що й держава, яку 21 рік розбудовував великий гетьман. І від тої, і від іншої лишилися руїни. Серед усіх представників української еліти Мазепа був найщедрішим меценатом церковного будівництва, витративши на нього астрономічну суму, що перевищувала 10 річних бюджетів тодішньої української держави. Його коштом зведено Військово-Миківський і Богоявленський собори в Києві, Всіхсвятську церкву Києво-Печерської лаври, Троїцький собор і колегіум у Чернігові, Вознесенський собор у Переяславі, добудовано собори Бугарського і Полтавського монастирів та безліч інших храмів, що не збереглися. До речі, більшовицький режим в Україні найперше руйнував Мазепині собори як осередки українського національного духу і державницької традиції. Заодно нещадно руйнувалися інші церковні споруди і цілі ансамблі, особливо якщо вони мали визначну мистецьку цінність і тому, на думку комуністичних ідеологів, свідчили про живучість релігійного дурману. Оця обдерта церква в стилі єлизаветинського бароко – це все, що лишилося від Софронівського монастиря, колись одного з найбільших України. У своїй храмоздательній діяльності Іван Мазепа продовжував традиції попередників,
передусім гетьмана Самойловича. Взагалі, тодішня українська еліта добре розумілася на архітектурі. Іван Самойлович, як фундатор Мгарського монастиря, вказав зодчим зразок Троїцький собор в Чернігові, але зазначив, що споруда розмірів Троїцького собору буде за великою махіною для місця Мгарського. Тому гетьман задав точні розміри нового собору. Довжина 57 ліктів, ширина 37 ліктів, висота 63 лікті. За висновками мистецтвознавців, Мгарський собор ідеально вписався в ландшафт. При будівництві церков з майстрами укладалися докладні контракти, в яких замовники обумовлювали найдрібніші архітектурні подробиці. Так глухівський сотник Василь Ялоцький, фундатор Миколаївської церкви, вказав майстрові Матвію Єфимову конкретний взірець і всі розміри споруди. І навіть наказав зробити вівтар квадруючимся до копули. Цей храм, збудований всього за 2 роки, є справжнім шедевром стилю козацького відродження. Полковник Герасим Кондратьєв прославився не лише тим, що заснував найбагатше на Слобожанщині місто Суми, але й збудував найкрасивіший храм – Воскресенську церкву. Місцева легенда повідає, що у благочестивого полковника була нечестива сестра, отаманша банди розбійників, що промишляла в лісах і на дорогах довкола Сум. Герасим Кондратьєв спіймав сестру-розбійницю і замурував її у стінах цієї церкви. До речі, під час реставрації храму в 70-х роках в стіні було знайдено людський кістяк. На відміну від католицької еліти, козацькі гетьмани і полковники не будували собі пишних гробниць. Пам'ятниками про них мали лишитися храми, в яких вірні моляться за заждителя храму цього. У кінці 19 століття в Україні з'явилося кілька королівських династій. Але вони не мали ніяких зв'язків ні з Рюриковичами, ані з Гедиміновичами. Це були цукрові королі, які тяжкою працею вибилися в люди з простих козаків і селян. Яхненки, Сумиренки, Терещенки, Харитоненки, Суханови суперничали не лише в бізнесі, але й у витратах на благодійницькі цілі. Сумчанин Дмитро Іванович Суханов фінансував перебудову головного міського собору, який став окрасою міста і найдовершенішим зразком церковного інтер'єра кінця 19 століття. Чого варті хоча б 3 іконостаси з різнобарвного мармуру? Інші сумські цукрозаводчики вважали обов'язком теж прилучитися до святої справи, що й засвідчують меморіальні таблиці при вході в собор. Але найамбітнішому серед них цього здавалося замало. І Павло Іванович Харитоненко в 1901 році починає будувати на другому березі річки Троїцьку церкву за зразком Ісаакіївського собору в Петербурзі. В ті часи цукрова імперія Харитоненка мало не розвалилася. Російський уряд вжив надзвичайних фінансових заходів для її врятування. І все-таки у 1914 році церква була закінчена, перевершивши Сухановський собор. Суперництво цих родин, пов'язане з любов'ю до високого мистецтва, продовжилося навіть на кладовищі. Надгробки членів сім'ї Суханових виконав найвидатніший російський скульптор Марко Кантокольський. А мармурові скульптури на могилах Харитоненків створив знаменитий француз Арістид Круазі.
Інший цукровий король, Микола Терещенко, спорудив у рідному Глухові Анастасіївську церкву з наміром затьмарити найпрестижніший у ті часи Володимирський собор у Києві. Для розписів інтер'єру були запрошені майстри Володимирського собору – Микола Пимоненко, брати Свидомські та інші. Результатом співпраці художників з меценатом став видатний ансамбль монументального живопису. Древні казали, якщо хочеш дізнатися про людину найсокровенніше, подивися, де і як вона спілкується з Богом. Шлях, на якому я стою, як і безліч інших пройдених у нашому фільмі, теж веде до храму нової доби.